Вітаю вас, 13-та у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Вночі вітання приймали військові об'єкти на території аеродрому в Луганську. Осінтрозвідники вже дослідили місця ударів і кажуть, що наслідки бавовни чималенькі, адже поблизу аеродрому окупанти розташували техніку та особовий склад. Що відомо про нічні події в тимчасово окупованому Луганську, розкаже Лідія Середюк. До окупованого Луганська завітала ракетна делегація. Зустріли уже традиційно панікою і нажаханими обличчями. Ну, от завтра могила видно. Діта на окраїні прилетіла. Ставленик росіян, так званий глава Луганщини, ввечері 27 травня заявив про удар касетними боєприпасами, через який виникла пожежа. Місцеві пишуть, вибухи лунали напередодні ввечері та вже упродовж ночі. Гриміло неподалік військового авіаучилища та авіаремонтного заводу, зокрема на території аеродрому поряд із музеєм авіації. Там загарбники розташовували свою техніку, зокрема й гелікоптери. Короче, как-то так. У пекельному вогні усе довкола, судячи з опублікованого відео, наслідки вибухової ночі. На кадрах горить, палає на численних місцях. В обласній військовій адміністрації підтвердили, що бавовна прилетіла поблизу інфраструктурних об'єктів колишнього Луганського вищого військового авіаучилища штурманів та авіаційного ремонтного заводу, який розташований поряд. Голова області Артем Лисогор пригадав попередні салюти на цій же локації. Трохи більше року тому окупанти провели там перше з 2014 року стендове випробування двигуна. Але у жовтні 2023-го там розквітла бавовна, яка зіпсувала росіянам плани. Тепер ще раз. Що саме пошкоджено або зруйновано, окупанти, як і зазвичай, не покажуть. Це означатиме, що втрати авіаційної техніки можуть бути суттєвими. Самі ж окупанти обурені і не лише яскравим заревом зі своїх вікон. Скаржаться, що прилетіло після того, як прокремлівські пропагандисти публічно похизувалися про відновлення роботи заводу. Але тіло – не менш видовищно. У соцмережі X опублікували відео з імовірним запуском балістичних ракет «Атакамс». Та чудово, що це все відбувається. Є надія, що нарешті маємо якусь відносно адекватну кількість ракет «Атакамс». Що таке відносно адекватна? Бо кілька десятків – це дуже добре, але це ще не то, що може по-справжньому змінювати бойовище. Потрібно кілька сотень. З появою більшої кількості ефективного озброєння в руках наших військових – подібна краса у місцях скупчення росіян з'являтиметься частіше. Лідія Середюк, 5-й канал. У підмосковній Балашисі розквітла бавовна. Тамтешня влада повідомляє, що надвечір понеділка відбили атаку безпілотника. Нібито зенітники збили один апарат. Уламки від нього впали на будинок і поранили двох чоловіків. Просто, як показати, от там були взриви, просто я зараз заїкатися почну. Я не розумію, що відбувалося. Люди, чесно, у мене руки колбасяться, господи, так страшно ще ніколи не було. Ну, прям бабахнуло два рази тут, прям під окнами, всі сигналізації сработали, всі люди з дитячої площадки одразу розбіжалися. Непонятно тільки, откуда бабахало. Жесть. А куда? Ну, может, это? Вот, 8 марта. Вот, смотри, уебь, аж кирпичи, слышишь? На осколки выставляют эти кирпичи. Слышишь, вот сюда, что ли, на территорию куда-то? Может быть... Слушай, смотри, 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 осколки. Это ракета? У вас горячая? Нет. Смотри. Бери с собой, нет, чего? Осколки. Пойдем быстрее. А куда она, ебать? Да, в дом, что ли, ебать? Вон, Вов, смотри, пизда. Боевые действия. Спільна поставка системи «Петріот» для України. Нідерланди виступили з новою ініціативою, закликають союзників долучитися. Її планують передати Києву у найкоротший термін, але складатимуть «Петріот» частинами. Нідерланди нададуть основні компоненти і деталі, їх виділять із запасів власної армії, решту мають покрити союзники. В нідерландському Міноборони вже чітко визначили, хто і що має передати. Деякі держави візьмуть на себе запчастини, решта – ракети. До плану входить і вишкіл українських операторів. За цією схемою союзники здатні скласти одну повністю готову до використання систему «Петріот».
Україна і Бельгія підписали угоду про взаємні гарантії безпеки. Вона розрахована на 10 років, а завізували документ під час турне українського президента до Брюсселя. Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Олександром де Кроо. В межах угоди цьогоріч Бельгія надасть допомогу Україні на майже 1 мільярд євро. Далі в українського лідера запланована королівська аудієнція. Президента прийме монарх Бельгії Філіп І. Згодом Володимир Зеленський вирушить на аеродром Мелсбрук. Там зустрінеться з бельгійськими пілотами, інструкторами та авіатехніками з винищувачів F-16. Бельгія є однією з тих країн, які створили авіакоаліцію для України. І перші винищувачі Брюссель доставить з Києву до кінця року. А до 2028-го передасть загалом 30 F-16. Підтримуємо Україну до перемоги. Такою є нова назва резолюції про членство України в НАТО. Українська дипломатія доклала багато зусиль, щоб наблизити вступ нашої держави до Альянсу. Деякі ключові питання вже обговорили на парламентській асамблеї НАТО у Болгарії. Як зауважив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, йдеться про надання Україні далекобійної зброї, інвестиції в оборонну промисловість і санкції проти РФ. Змінилася назва. І це не просто зміна назви, а це зміна сутності. На сьогоднішній день назва резолюції є «Standing with Ukraine» або «Supporting Ukraine until the victory». Підтримуємо Україну до перемоги. Це зміна філософії. І це не просто слова, це дії, які зараз будуть іти і прийняти на саміті НАТО. І дуже важливо, що саме Столтенберг зараз сформулював редакцію пункту в резолюції, присвяченої Україні парламентської асамблеї НАТО, де було зазначено, що Україна має право використовувати зброю, яка надається західними партнерами для легітимних цілей на території Російської Федерації. Цивільний загинув на Донеччині, є постраждалі. Ворог продовжує атакувати цю область. Деталі повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу росіяни обстріляли Покровський район 6 разів, понівечили близько 20 будинків, адмінспоруди, багатоповерхівки. У Бахмутському районі є загиблий і поранений. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Через атаку на Дніпропетровщині поранено цивільного, він ушпиталений, стан середньої тяжкості. Росіяни поцілили по Нікополю та Мирівській громаді. Потрощили оселю, автівку, господарчу споруду, спортивний клуб. За даними військової адміністрації області, напередодні кремлівське військо 4 рази обстріляло Нікопольщину із важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град». Під вогнем був і Ізюмський район Харківщини. З вибуховими пораненнями ушпиталили літнього чоловіка. Як повідомляє військова адміністрація, внаслідок російського обстрілу горіли 2 житлові будинки і відділення нової пошти. Напередодні в Харкові загинула жінка. 13 людей поранені. Загарбники вгатили по художньому коледжу, магазинах, приватному підприємству. В селі Борова постраждав цивільний. На Чугуївщині поранені 2 чоловіків і 1 жінка. Пошкоджено більш як 10 домівок і 3 господарчі споруди. 3 мирних жителів загинули, а 6 постраждали, зокрема 3 неповнолітніх. Про наслідки учорашнього ракетного удару по Снігурівці на Миколаївщині повідомила обласна влада. Полум'я охопило кав'ярню, автомагазин, шиномонтаж і вибуховою хвилею понівечило понад 50 автівок і автомийку. Закликала вбивати українських полонених і передавала Росії позиції Збройних сил під Слов'янськом. Агенці Кремля тепер загрожує до 12 років за ґратами. Як з'ясувала Служба безпеки України, літня жінка чекала на повну окупацію Донеччини, шпигувала за українськими воїнами. Зловмисниця намагалася відшукати укріпрайони, вогневі позиції української артилерії. І цю інформацію надсилала кремлівським спецслужбам через свого знайомого, який воює проти України. Вона радила йому вбивати і не обмінювати українських полонених. Зрадниця затримана, зараз перебуває в СІЗО. У Харкові триває евакуація з прикордонних районів, де йдуть бойові дії. Більшість населення з Вовчанського району вже вивезли ще в перші тижні активізації росіян на цьому напрямку. Зараз волонтери об'їжджають села, шукають і вмовляють виїхати тих, хто ще залишається. Як це відбувається, бачила Оксана Нечепуренко. Щоб не потрапити під обстріли у дорогу, харківські волонтери рушають рано вранці. Мають відвідати села та хутори поблизу Вовчанська. Майже 2 години їзди бездоріжжям і вони на місці. Евакуація.
Безкоштовна евакуація, безкоштовне розселення, гуманітарна допомога одразу при приїзді. Звідси до Вовчанська хвилин 20 автівкою. Більшу частину мешканців евакуювали ще на початку цьогорічного російського наступу на кордоні. Хозяйка. Сергій Українець залишився на вулиці майже сам. Опікується невеличким господарством, собачкою Дуською та козою. Остання дісталася Сергію у спадок від сусідів. Поїхали хазяїва і бросили, а вона одну ніч там заночувала. Другу ніч заночувала. А я тоді її, поки хай поки тут привикне. Ласкава така. Та вредна. Брикається, дрикається. Не кивають головою, ні, правда. Пана Сергія вивозить до села сини, згодом забирає до Харкова. Ну ви ж слідкуйте, зв'язку нема, бо як становиться гаряче, виїжджайте, вже не повертайтеся. Понятно. Забачень, не переживай. На початку евакуації сюди волонтери робили по кілька рейсів. За день вивозили по 300 людей. Зараз вишукують тих, хто ще залишається по хатах. А в мене що? Три собаки. Собаками. Два кота. З котами. Да. Вчора посадив у гордину. А, понятно. Угу. Значить, картухи прополов, поприскав. Це як може бути. На хазяйстві. Ви якщо щось знаєте, куди звертатися, щоб вас забрали? Я нікуди не поїду. Ну мало ли що буде. Ну, якщо є, буде. Вчора робимо. Я тут народився, я тут всіх хрестився. Людям, особливо в селах, їм важко виїжджати, кидати своє хазяйство, огороди, урожаї, все, що нажито. Взагалі, майже всі тут вже залишились люди похилого віку. Це окрема категорія, вона дуже важка в плані переселення. Будемо мовляти. Порося, он, кролі, кури, бути, гуси, все повно, всього повно. Ну, я вже согласна і отсюди, ліж би порося здати, щоб хоча б якась копійка була, щоб можна було в Харкові щось знайти. Як я цю ніч буду спати, не знаю. Та беріть тих поросят в прицеп, вон заїхали, здали. Та прицепа нема. Ну, завтра хлопці привезуть вам прицеп. Ну, вже одної хати у нас нема. Уже вчора прильот був, все. А от Галина на переїзд зважилася зараз у Харкові. Жінка разом із сім'єю переїхала із Золочева. Це селище поблизу кордону також постійно перебуває під ударами росіян. В центрі були прильоти. Великі прильоти, було дуже, ну, дуже страшно. Та взагалі воно. Війна – це не дуже хороша штука. У Галини шестеро дітей, усі в жінки під опікою. У гуртожитку їй відвели дві кімнати. Окремо живуть хлопчики, а от дівчата разом із Галиною. Кухня та душова з туалетом загальні. Умови, каже жінка, прийнятні. Все тут ми харчуємо. Тут там продукти наші. Тут наверху Настя спить внизу Вероніка. Ну, тут моє спальне місце маленької і Оліни. Ну, шафа в нас загальна шафа. Нині з трьох районів Харківщини, які перебувають під ударами росіян, вже евакуйовано понад 11 тисяч людей. Після рейду з оповіщення волонтери привезли ще 4 заявки. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 15:00.